1 жовтня на території Дніпропетровської області розпочинається осіння призовна кампанія 2013 року, якій судилося стати останньою перед переходом Збройних сил країни на контрактну службу. Цього разу на строкову службу будуть відправлені 715 юнаків регіону, 285 з них служитимуть у Збройних силах, а 380 – у внутрішніх військах МВС. Переважна більшість юнаків служитиме на території Дніпропетровщини, інші – у Київській, Донецькій, Харківській та Миколаївській областях. Звертають увагу під час призову не лише на стан здоров'я, але й спеціальність, затребувані водії категорії С та рівень освіти, яка має бути як мінімум повна середня. Традиційно потраплять дніпропетровці і до елітних військ. Також у нас є елітні підрозділення вооружених сил, це окремий полк президента. Кращі юноші Дніпропетровщини будуть відправлені туди. Також є спеціальні підрозділення внутрішніх військ. Рост, вес, соціальне положення. И юноша может проходить там воинскую службу. И 101-я охрана, 101-я окремая бригада охорони і оборони Генерального штабу. За словами представників комісаріату, юнаки виявляють бажання потрапити до лав Збройних сил на строкову службу, а тому в деяких престижних військах є навіть конкурс і вибирається найкраще. Тож із набором на контрактну службу проблем не повинно бути, запевняють військові. По всім районам Дніпропетровської області розписано определенне кількість юношей, які повинні воєнні комісаріати направить для прийняття на контрактну службу. Сразу на сьогоднішній день желаючі появляються з повищенням заробітної плати, безусловно, і молодіж постепенно підходить в воєнкомат і з'являє бажання служити по контракту. Поэтому сразу же в качестве рекламы любой военный комиссар Днепропетровской области готов в любое рабочее время, неприемный день принять этого юношу и оформить все соответствующие документы для отправки на контракт. Що ж стосується матеріального забезпечення контрактників, то в сухопутних військах стартова зарплатня становить близько 2000 гривень, а у високомобільних військах та ВМС – від 3500, і за рік служби цю платню обіцяють подвоїти. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.